Усе йде за планом. Що сталося? Я захворів. Магнусе? Тут написано, якщо захворіє один ельф, захворіють усі. Це катастрофа. Ось що нам треба. Що? Принесіть 92 тисячі упаковок вітаміну С і швидко. Просто зараз? А вже ж зараз, куди ж тягнути? Дістаньте нарешті палець з мішка. У мене не було часу перевірити санчата. Режим маскування не працює. Поло зелисі. Це самогубство. Що вона собі думає? Тут і назад. Увага, оленям, входимо в зону турбулентності. Сядемо вон там, біля червоної іграшки. Назад, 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 стоп, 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 одроку. Мені потрібен відділ для ельфів. 92 тисячі упаковок цього. Аж бігом. Прізвище? Клаус. Ім'я? Санта. Проведи тест на алкоголь та наркотики. А вже ж. Це допоможе моїм ельфам. Одразу тест на наркотики. Точно. Вітаю, я ваш адвокат. Ви розумієте, що ви у в'язниці? Я знаю, дякую. Я граю в монополію. Гаразд, які ідеї? Я викину дубль і вийду? Можна нам поїздити на олені? Ні. Будь ласочка. Ні. Я плачу там. Ти розумієш, що буде, якщо діти не отримують подарунки на Різдво? Ні. Якщо я не врятую ельфів, Різдва не буде. Я Санта-Клаус. Маю доставити подарунок. Швидше, часу мало! Ну, тепер я розумію, що все це магія. Ти маєш боротися за людей. Те саме торік казала міс Всесвіт. Як привітатися з Оленом? Скажіть «ун-ун». «Ун-ун». Ні, ти запитала, чи хоче він полуничний йогурт. І тепер він хоче.